Корисні копалини перебувають у земній корі у вигляді скупчень різного характеру. Скупчення корисних копалин утворюють родовище, а у випадку великих площ поширення райони, провінції і басейни. Корисні копалини відносяться до вичерпних копалин, тобто до тих, які з часом можуть бути повністю використані людиною. Адже запаси їх практично не поповнюються, оскільки Швидкість їх утворення вимірюється мільйонами років. Важко уявити життя людини без природних ресурсів, тому слід раціонально і економно їх використовувати та ставитись бережно до продуктів, які з них виготовлені. Альтернативні джерела енергії це будь-яке джерело енергії, яке є альтернативою викопному паливу. До них належить енергія сонця, вітру і води.